Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибунчук. Зараз ми на прямому зв'язку з психологом Максимом Рилуцьким. Максиме, вітаю вас. Доброго ранку. Ми з вами планували говорити про акустичне насилля, але перед власне нашим зв'язком дійшли згоди спільної, що акустичне насилля, музика в транспорті у порівнянні зі звуком сирен, зі звуком вибухів, зі звуком, так, коли ракета над тобою пролітає просто над твоєю головою, це все, ну, не можна порівняти. І є реально акустичне насильство. Як вже на людину впливають ці всі звуки? Ну, дивіться, всі, хто хоч раз перебував в епіцентрі прильоту або чув вибухи, так, формує певну негативну реакцію. Тобто це реакція, яка пов'язана з тим, що людина одразу лякається, да, стискається, тобто, ну, реагує в одній з трьох стилістик, да, завмирає, біжить або б'ється. Ну, тут битися нема з ким, да? Тому що, але от є два типи реакції. Тобто, і відповідно, зараз ми всі знаходимося в постійному емоційному збудженні, очікуванні того, що зараз щось трапиться. Тобто, це постійне напруження, яке негативним чином впливає на наш стан, наше здоров'я, на наш емоційний стан, бо підсилюється конфліктність, підсилюється нездорова емоційність і підсилюються спалахи люті, агресії, або, наприклад, там емоційні реакції, тобто сльози, істерики і так далі. На жаль, в цій ситуації це норма. Ви, власне, психолог, ви військовий психолог. Як ви реагували вчора на вибухи у Дніпрі? Ну, знаєте, коли чекаєш постійно, чесно скажу, тобто, ну, те, що відбувається нарешті, воно приносить певне полегшення, так? Тобто, ось нарешті вибух трапився, тобто, ну, це сталося, так? Там певний час, можливо, цього не буде. Тобто, важке очікування, яке зараз в нас багатьох є, для декого вибух – це очікуваний результат, да? Тобто, ну, це трапилось, тому що до цього йде, для декого це черговий психотравмуючий чинник, який погіршує стан стресу, погіршує стан, в принципі, вже посттравматичний, тому що все ж таки ті, хто серйозно потрапив в епіцентр таких подій, да, вони мають і формують певні посттравматичні реакції. Тобто для кожного по-різному, для когось це полегшення, бо ось воно нарешті, да, прилетіло, тобто, ну, це якась завершена ситуація. Ось, а для декого це таке постійне тривожне очікування, яке, на жаль, перетворюється до неконтрольованих станів. То і в цих ситуаціях, ну, потрібна якась допомога, або самодопомога, або допомога фахівця. Ось. Тобто в цих ситуаціях треба якось допомагати собі і іншим. Максиме, ви говорили про реакції. Вчора ми, коли спілкувалися з людьми, які, на жаль, потрапили, були близько біля прильотів, і вони казали, що реально людей, які цепеніли, просто стояли на місці, були в шоці, і людей, які бігли. Яка реакція більш нормальна і чому воно так по-різному проявляється? І як передбачити, яка буде в тебе реакція, якщо, не Боже, ти потрапиш в якусь таку ситуацію? Ну, я скажу, що за певних обставин, за останні півроку, моєю першою реакцією на вибух теж було цепеніння. Але потім, коли я навчився розрізняти певні особливості, там звуки, да, там передвісники, ну, єдина правильна реакція – це бігти або займати якесь максимально безпечне положення, яке максимально гарантує вам можливість вижити. Тобто це або правильно залягти, або правильно сховатися, або правильно все ж таки правильно бігти у правильному напряму з правильними навичками – це конструктивніше за будь-яких обставин. Але ж в тому то й біда, що не знаєш, де правильний напрямок, і не знаєш, як правильно, ну, в випадку українців. А от знову ж таки, отаке цепеніння викликане. Чому так відбувається? Чому людина, у неї не спрацьовує інстинкт самозбереження? Ну, ми досі, на жаль, в більшості випадків гадаємо, що проживаємо в відносно спокійному світі. У нас досі є така ілюзія. Останні два дні, ну, все ж таки мають нас позбавити цієї ілюзії, бо війна не закінчується, вона якраз переходить в інший етап.
на цьому етапі мати навички збереження життя і навички елементарних моментів поводження з метою забезпечити себе і інших виживанням, приймає дуже важливе значення. Тобто, на жаль, я ж кажу, ми розслабилися. Багатьох своїх колег там на Фейсбуці, так, і в інших колег я зустрічав таку тезу, що так, дійсно, ми розслабилися останнім часом. Ось, а наш ворог, йому нема вже чого втрачати, він буде вживати будь-яких заходів, щоб на нас якомога більше пригнічувального враження справити. Тобто, тому за будь-яких обставин треба вчитися. Треба проробляти максимально безпечні маршрути на роботу і з роботи, утриматися десь на віддаленні від потенційно небезпечних об'єктів, на жаль. Так? Тобто це, не буду казати, які це об'єкти, це зайва інформація, я думаю, ви самі здогадуєтесь, так? Ось. І мати якісь елементарні засоби медичної допомоги при собі, той самий джгут, там, той самий турнікет, так? Тому що, якщо не вам, там допоможуть, то ви маєте комусь допомогти. Це реалії військового часу, на жаль. Тобто розраховувати можна поперед на себе, так, але мати на увазі, що ваше життя збережене кимось, може комусь послужити. Тобто не тільки вам мають допомогти, бо швидких на все місто не вистачить. Ви теж маєте надавати першу допомогу, тобто знаєте, поводитись там в певних обставинах, тобто це додаткова відповідальність. Так, ці навички не потрібні так активно в мирному житті, але зараз інша реальність. Давайте якось все ж таки нарешті почнемо в ній жити. Я правильно розумію? Тобто оці чинники, коли людина прораховує маршрут більш безпечний, коли в неї необхідні так засоби для надання першої медичної допомоги, це в тому числі і заспокоює людину, робить її впевненішою у собі. Це формує відчуття того, що я це ж ілюзія, правильно, бо ворог непередбачуваний. Але це певна така я зробив все, що міг для того, щоб бути в безпеці. То це найголовніше, що має бути в людини зараз. Тобто я зробив все, що міг. То може там все інше залежить від наших славних збройних сил і ППО. Як зрозуміти, що потрібна допомога психолога, що у людини щось не так з реакцією на вибух? Хоча мені здається, тут будь-яка реакція. Коли людина дезорієнтована, коли вона робить хаотичні рухи, коли вона застигає і нічого не робить. Тобто, всі ситуації, які є ненормальними, ситуації надзвичайної події, якісь нормальна реакція, там бігти, нормальна ситуація, там прохати по допомогу, нормальна ситуація, віддалятися. Так, якщо людина втратила, скажімо так, свідомість, так вона не йде з цього місця, вона залишилася, вона там сходить туди-сюди, так або там застигла, або там щось там перебирає. Тобто, ця людина має привернути до себе увагу. Тобто, і психологи є на всіх рівнях: є психологи в поліції, є психологи в МНС, є зараз багато громадських установ, які здійснюють таку допомогу. Тобто, і постраждалим, і тим, хто когось втратив. Тобто, на сьогодні можливість таку допомогу отримати є. Просто є просте правило, про яке я кажу завжди. Тобто, якщо симптом керований вами, то це ще нормально. Якщо симптом керує вашими діями і поведінкою, то тоді треба щось рішати, як кажуть. Треба вживати якихось дій, там, шукати фахівця або допомогу. Тобто ось так. Це дуже просто пояснюється. Максиме, а вчора, сьогодні в мережі дуже багато з'явилося корисної інформації, як поводити себе при обвалу будинку, і що робити там, якщо буде ядерна атака і так далі. Скажу чесно, на своєму прикладі, наприклад, мене такі інструкції навпаки лякають. Але головою я розумію, що це потрібно знати, і чіткий алгоритм дій треба в пам'яті закарбовувати. Тож, як українцям цю інформацію сприйняти як корисну, а не тривожну? Аню, це працює механізм заперечення. Нормально. У багатьох людей це нормально, бо в 21 столітті опинитися в ситуації, в якій опинилися ми, це нонсенс. Дав Бог таких дивних сусідів нам, да? Тобто ніхто у світі зараз би не подумав, що може таке. Тобто нас з нашою майже сформованою європейською свідомістю, європейським стилем життя, все це відбувається, викликає нормальний емоційний спротив. Як це? Чому це? Як це можливо взагалі?
Але це треба подолати і прийняти нові правила гри. Ну або шукати якусь іншу реальність, де є абсолютна безпека. Ну, тільки так. Або приймаємо правила, або, ну, або нам треба тут не жити. Ну, об'єктивно. Максима, але що, і... прийняти нові правила, так. Страшне слово звикнути до війни, тільки би воно не було моторошним. Адаптуватися. Звикнути не можна. Так, Максиме, і наостанок, можливо, якісь практики порадити, або от як себе заспокоїти? Бо здавалося б, що всі адаптувалися, але знову ж таки по собі скажу, насправді вчора я зрозуміла, що ні, і колеги, з якими я спілкувалася, люди, з якими я спілкувалася, всі були справді дуже налякані. У когось були панічні атаки, якісь декілька правил від вас, порад. Ну, дивіться, якщо у вас дійсно стався панічний напад, і ви бачите, що ви себе не контролюєте, так? Спробуйте на декілька секунд напружити м'язи всього тіла, абсолютно всього, тобто так, щоб у вас затрусилися зуби. Ось. Крім того, для того, щоб повернутися у тіло і заземлитися, так, ще гарно працюють продукти з гострим смаком. Тобто щось солодке, щось солоне, щось кисле, може навіть щось гірке. Ну, от, як людину приводять там до тями через нашатир, да, так і тут, там, особливо дитині, там, яка сильно стривожена, злякана, завжди гарно працює цукерка, завжди гарно працює там щось солоненьке або кисленьке, тобто так, щоб людина повернулася до відчуттів свого тіла, сконцентрувалася на ньому. І це вже буде більш ефективно. Тобто це вже покращить стан на певний час. Потім, ну, в ситуації, коли щось відбувається, і ви себе не контролюєте, спробуйте зробити просту практику. Там називається 4-3-2-1. Да? Опишіть, будь ласка, швиденько 4 предмети, які ви бачите перед собою. Там подивилися навколо. Там 3 предмети, які ви можете досягнути рукою або ногою, тобто торкнутися. Там 2 предмети, які ви можете понюхати, навіть там свою долоньку, або, вибачте, там під пахвами, да? Щоб відчути, що це ваше тіло, і ви є. І один предмет, який можна вкусити, там палець або щось смачненьке, тобто, ну, щоб найголовніше повернутися до відчуттів тіла, бо тіло має діяти, бігти, ховатися, рятувати когось, тобто ось так це має бути. Ось так. Я вам дуже дякую за корисні поради. Нагадую, що ми були на прямому зв'язку з психологом Максимом Рибуцьким, говорили про те, як заспокоюватися під час таких буремних подій. Дякую вам, Максиме. Ну, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».